Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка та вихідних від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Хода патріотів до Дня Незалежності. З величезним стягом та в супроводі військового оркестру. Дніпряни пройшли від облдержадміністрації до музею АТО. Меморіал з осколків. В Павлограді тисячі рештків снарядів, які мали поцілити по українським військовим, перетворили на 200-кілограмовий український меч Камелоту. Маленька вулиця з красномовною назвою. В Кам'янському один із міських бульварів носить назву «Незалежність». Традиційні українські забавки, кулінарні конкурси та тематичні вікторини. До Дня Незалежності в Дніпрі відбулася вже 6-та патріотична гра «Кути горошко». Відкритий чемпіонат України з воднолижного спорту зібрав зо 20 спортсменів. Вони виборювали нагороди у 7 категоріях. Про це та інше більш детально. Сьогодні Україна святкує 29-ту річницю незалежності. Святкові заходи з нагоди дня народження держави пройшли на Дніпропетровщині. Біля театру Шевченка представники громадськості та влади поклали квіти до пам'ятника Кобзарю. Поблизу обласної державної адміністрації дніпряни долучилися до всеукраїнського телемосту. Під час урочистостей голова облдержадміністрації вручив бійцю спецназу Віталію Олійнику державну нагороду – орден за мужність 3-го ступеня. Влітку 2014-го військовий, ризикуючи власним життям, рятував поранених побратимів на полі бою. Те, що я сьогодні отримав награду, це не конкретно мені награда, а це награда і пам'ять всім моїм побратимам, які оставили свою життя в тому тяжкому бою, де я був. Незалежність повинна бути в першу чергу в голові і в серці. І розуміти, що ти вільний, що ти можеш висловлювати вільну свою думку, говорити на своїй рідній мові, тобі ніхто не забороняє. Це ні Валуївський указ, ні сталінські якісь розпорядження. Що ти живеш в вільній державі. В супроводі військового оркестру дніпряни долучилися до урочистої ходи з нагоди Дня Незалежності. З величезним стягом 12 на 19 метрів військові, волонтери та пересічні городяни пройшли центральним проспектом – від обласної адміністрації до музею АТО. На всьому маршруті колону у вишиванках та військовій формі вітали водії. До маршу патріотів долучилася і наша Лідія Дмитрашко. З державними стягами та Україною в серці дніпряни йдуть святковою ходою від облдержадміністрації до музею АТО. До святкування долучилися декілька тисяч патріотів. І малі, і дорослі. До ходи патріотів у Дніпрі долучилися цілими родинами. Пан Ігор розповідає, таке святкування Дня Незалежності в їхній сім'ї вже традиція. День Незалежності – це в першу чергу державне свято, дуже важливе свято, мабуть, найважливіше за весь рік. Воно означає, що наша країна стала, точніше, відновила свою незалежність від Російської імперії. Пройшов понад 3 кілометри центром міста і пан Анатолій. Каже, усе життя його серце болить за Україну та жадає для неї світлого майбутнього. Сьогодні ми радіємо, тому що ми сьогодні святкуємо себе на своїй землі, в своїй країні. Як би нам не складно було, і війна буде, ми її переможемо. Ми не збираємося капітулювати ні перед ким. Хода військових, волонтерів і патріотів фінішувала біля музею АТО. Тут на дніпрян чекав концерт. На ньому виконували пісні, які написали в зоні бойових дій на Сході. Саме сьогодні пісні, народжені в АТО, нагадують людям, що саме ми вдячні тим, хто віддав життя за нашу волю, за нашу свободу, за нашу країну. Піснями лікує душу пан Олег. Він 2 роки захищав Україну на Сході. Розповідає, коли повернувся, серце все одно залишилося на передовій разом з побратимами. У піснях всі його переживання. Коли ми пішли на війну, у нас були тільки якісь афганські пісні або військові пісні Другої світової. Але хотілося свій контент, хотілося щось своє. Знаходили вірші різні, волонтери теж включалися, виставляли вірші, появилися пісні.
Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Меморіал з осколків. Тисячі рештків снарядів, які мали поцілити по українським військовим, перетворили на 200-кілограмовий український меч Камелоту. Символічний пам'ятник створили в Павлограді. Працювали на подвір'ї музею АТО. Саме сюди протягом 5 років військові звозили уламки. З однієї ротації привозили до 25 кілограмів. Щоденно зо 20 ентузіастів сантиметр за сантиметром зварювали цей меч. Довелося навіть експериментувати, адже перед зварюванням осколки треба було ретельно очистити. Гвоздовики 120 мін, уламки танкових снарядів – нині все це частина меморіалу. А найцінніші його елементи – жетони. Нині сталевий меч – символ боротьби та незламності українського народу – прикрашає вхід до Павлоградського музею АТО. Основна складність – сталь. Дуже цікава сталь у осколка. Варити тяжело. Технически было сложно именно варить. А задумка? Меч, но клинком вниз. Это куски смерти. Это то, что должно было нас убить. И не только должно, оно еще убивало. Вот это вот жетоны из передней части. Это жетоны с именами и фамилиями, данными наших павлоградских бойцов, которые погибли. С этой стороны бойцов, которые сейчас еще воюют. Символічно, що це життя і смерть. Символічно те, що ми пам'ятаємо пацанів. Символічно те, що ми пам'ятаємо тих пацанів, які зараз воюють. От це от символічно. І дай Бог нікого ніколи не забути. Маленька вулиця з промовистою назвою. В Кам'янському один із міських бульварів носить назву «Незалежність». Як з'явилася ця назва і чи знають її історію місцеві жителі, дізнавалися наші журналісти. Нова сторінка в історії України розпочалася наприкінці 20-го століття. Україна стала незалежною у 1991 році, а за рік в нашій країні з'явилося офіційне свято – 24 серпня – День Незалежності. Ті події сколихнули українську націю, яка століття мріяла про свою суверенну і соборну державу. Тому по всій країні стали з'являтися нові проспекти і бульвари, будинки та установи, названі на честь Незалежності. Не стало виключенням і місто Кам'янське. В 91-му році в нашому місті управління архітектури та містобудування приймає рішення виконавчого комітету, датоване 21 серпня 1991 роком 435, о найменуванні вулиці 20 між 4-м 6-м мікрорайоном в лівобережній часті міста. І називає цю вулицю бульваром Незалежності України. Вулиця з порядковим номером 20, що в одну мить отримала промовисту назву, з'явилася в новому мікрорайоні міста. Ця територія в 1991-му тільки розбудовувалася. Тож на бульварі Незалежності у Кам'янському було лише 3 житлові будинки. Виповнюється 29 років з того часу, як нову вулицю у Кам'янському назвали спочатку вулицею, за поданням міської архітектури, спочатку вулицею Незалежності, а потім назвали бульвар Незалежності. Ну, чесно кажучи, варіантів не було. Тоді, в принципі, це от національне піднесення воно було досить потужним. І пропозиція управління архітектури була підтримана. Однак цю історію Кам'янському мало хто знає. Навіть місцеві жителі. Пан Анатолій з родиною мешкають у будинку 17, що по бульвару Незалежності вже понад чверть століття. Зізнається, назва подобається. Однак звідки вона, не цікавився. Ні, ну ми просто догадувалися, що новий мікрорайон залежували, значить, було вже, це було вже Україна. То, видно, от цього і назвали. Бульвар, так як він був новий мікрорайон, залежувався, я думаю, це зв'язано з тим, щоб на майбутнє увіковічити День Незалежності України. Цьогоріч бульвар Незалежності, як і вся Україна, святкує 29-ту річницю від дня народження. Наразі тут 5 багатоповерхівок. У них мешкають кілька тисяч кам'янчан, а протяжність бульвару – 1 кілометр. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Традиційні українські забавки, кулінарні конкурси та тематичні вікторини.
До Дня Незалежності в Дніпрі відбулася традиційна дитяча патріотична гра «Кути горошко». За перехідний кубок і призи змагалися майже 200 учасників від 11 до 16 років. В парку Шевченка 17 локацій. На кожній команди чекали тематичні завдання, сповнені українським духом. Які завдання приготували дітям і з яким настроєм юні патріоти взялися їх виконувати, знає наша Вікторія Вахрушина. Дитяча патріотична гра «Коти горошко» традиційно пройшла в парку Шевченка. Цьогоріч учасниками стали 17 команд, по 10 дітей в кожній. 14-річний Максим грає вже другий рік поспіль. Каже, гра «Коти горошко» наповнює його позитивними емоціями та дозволяє отримати нові знання про рідну країну. Перший рік в мене були дуже змішані відчуття. І я тоді отримав великий драйв та адреналін. Очікую те, що буде ще краще, ніж у тому році. Через карантин формат гри змінився. Команди поділили на дві групи по 5 чоловік з умовними назвами «Мозок» і «Ноги». Учасники першої отримували завдання та направляли своїх друзів. Члени іншої відшукували потрібну локацію, виконували завдання та відправляли фотозвіти. Загалом у парку було 17 локацій. Для Владислави цьогорічна гра – дебют. Дівчинка зізнається, одразу пристала на пропозицію друзів пограти у квест. Очікує нових знань та вражень. Я взагалі не представляю, що буде. Я в повній неизвестности, но я очень рада, что меня взяли все-таки. Я участвую. Ожидаю, что все будет очень круто и классно. На кожній з 17 локацій тематичні завдання, наповнені українським духом. Учасники гри брали участь у традиційних українських забавках, розгадували головоломки та відповідали на запитання до Дня Незалежності України. А ще робили кольорову фарбу з овочів та виготовляли українські обереги. Я сподіваюся, що за пару років вона переросте в такий хороший етнофестиваль, бо шляхом ігор ми знайомимо дітей з українськими традиціями, з українською культурою і вчимо командній грі, адже команда гра – це одна з запорук перемоги. Організатори гри «Коти горошко» зізнаються, ідею створити патріотичний квест їм підказали маленькі дніпряни. Самі діти диктують все, що треба зробити. Вони постійно хотіли чогось такого спортивного орієнтування разом з патріотичним вихованням. І все це об'єднує саме дитяча гра «Коти горошко». Після підрахунку отриманих балів на команди чекало нагородження. Переможці квесту отримали перехідний традиційний кубок «Коти горошко». А 30 учасників, які першими виконали усі завдання, нагородили книгами сучасних українських авторів. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Поки в країні тривали урочистості, лунали гучні слова, а до пам'ятників і меморіалів громадські діячі та політики несли квіти, пересічні громадяни заповнювали парки, сквери, влаштовували пікніки, ловили рибу та насолоджувалися спілкуванням з родинами і друзями. Як святкували День Незалежності жителі Дніпра, які не пішли на офіційні заходи, знає наша Юлія Демченко. Кілька карасиків у сітці риболова Віталія вже є з самісінького ранку. На свіжому повітрі з вудкою у колі друзів та у футболці з написом «З Україною в серці». Він відзначає 29-й День Незалежності. Україна в серці в будь-якому випадку. До обіду посидимо на рибалці, а там з дітьми уїдемо, мабуть, в парк відпочинку або ще куди-то. Серед рибалок і Олена Єфімова. Про Україну вона вже розповідає не дітям, а онукам. Що їм розказати, каже, знає. Своєю країною пишається і приводів для цього, впевнена, багато. Багата країна, красиві поля, красиве голубе небо, що нашу родину треба любити, лілеяти і беречи. Восхищаюсь нашими ребятами, які зараз в Донецьку захищають нашу територію. От. Люблю Україну. Хоча родилась в Росії, але живу тут всю життя і не проміняю ні на яку іншу країну. Маленький Артемка з шашликами на природі у колі рідних сьогодні відзначає велике свято, яке саме підказують батьки. Сказали, що сьогодні просто день народження нашої країни. А от Настуня та Гануся на музичних та танцювальних конкурсах неодноразово відстоювали честь своєї країни. Сьогодні у дівчат пляжний день. Засмагають на березі річки. День Незалежності України. Да! На березі річки у зелених зонах відпочивальників багато. Лучше
Із дому вийти, чим дома сидіти. Шашликами, з вудкою, на велосипедах та навіть на каяках мешканці Дніпра відзначають День Незалежності на суші та на воді. Одні святкують, інші просто відпочивають, бо не бачать приводів для урочистостей та пишних гулянь. Серед таких – Володимир Косов. Хорошу, щасливу старість хотілося б побачити, а її не бачу впереді. З такими правителями не увидать нам ще 20 лет. А ось пані Людмила на пенсію не нарікає. Сьогодні у жінки робочий день. Продає те, що створила своїми руками. І на її чарівні віночки шалений попит. Жіночки залюбки купують прикраси з калиною, соняшниками та пишними квітами. Сутра маки купили. Ось зараз дівчинка. Вчора у мене взросла жінка купила ось таку. Настільки красиво. Вона к ньому купила ще браслетик і сережки з ягодками. Оксана, уквічена віночком та вдягнена у вишиванку, сьогодні поєднує роботу з відпочинком. Жінка продає плетені кошики та запевняє, отримує задоволення від спілкування з людьми. Всі йдуть з настроєнням. Я не бачила, щоб люди йшли грустні. Діти тут улыбаються, проводяться майстер-класи, виходить, благотворительні фонди тут зараз. Це майстер-класи безкоштовні. Діти рисують, діти вон бутилочки, виходить, хендмейд збирають. Люди наслаждаються праздником. Для багатьох городян День Незалежності став приводом зібратися у колі рідних, друзів та колег. Спілкувалися, відпочивали і ближче до вечора усе частіше лунали ось такі тости. З праздником! З праздником! Слава Україні! Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Також на День Незалежності дніпряни бажали процвітання країни та гідного життя і більше радості простим людям. Я рад, что у нас есть такая красивая страна, такие хорошие люди, чтобы было больше улыбок у людей на лице, чтобы радовались, меньше болели, все было хорошо. С праздником всех! Єднатися, щоб дійсно були незалежними у своєму виборі і прагли до створення міцної української держави. Це велике свято, і ми дуже бажаємо нашій країні тільки процвітання, миру, добра на майбутнє. Ось і якомога більше позитивних новин, і щоб країна наша впоралася з усіма негараздами, що є останніми роками. Міра, вот, щоб цей довгожданий час настав, тому що ми довго чекали від одного президента, від другого президента. Ну, я вірю в те, що цей час настане. І дружби. Чистої дружби, щоб у нас не було розні по язику, по вірі, щоб ми всіх друг друга любили, уважали і піднімали. Всім добра, щастя, успіхів, свободи, звісно, незалежності. Щоб у всіх все вийшло і світле майбутнє дійсно було світлим. Через кілька років країну хочу бачити, не знаю, наконец-то здоровий. І, наконец-то, процвітаючий, з якої не хотілося б куди уїжджати, хотілося б далі тут жити. Фотопейзаж, з якого дме вітер. Саме так сприймаються роботи фотохудожника Олексія Шпака. За півстоліття творчості більш ніж 10 тисяч знімків, на яких майже всі міста України. В об'єктиві його камери – країна до і після оголошення незалежності. Роздивлялася світлини і наша Дар'я Пшенична. Ловити мить та спиняти час. Така мрія поселилася у серці Олексія, коли йому було усього 12. Саме тоді, взявши свій перший плівковий фотоапарат, почав фіксувати все, що бачить навкруги. У маму кошечку, все подряд. Забор. Ну, все з цього починають. А тоді ми його знімали в темну. Все тільки на відчуття. І це теж, кстати, добре, тому що воно виробляє ось це відчуття, і ти розумієш. А це відчуття технічне, воно, якщо у тебе на місці мозги, на місці серця і так далі, воно переходить вже в іпостась, як би, ну, художественну, скажімо так. За життя пан Олексій встиг потоваришувати із творчістю. Вірші, пісні, гра на музичних інструментах. Та саме фотографія виходила найкраще. Просторі поля, величні гори, в'юнка стежина, яка веде до батьківської хати. Основну частину своїх світлин присвятив Україні. Мені говорили про те, що, ну, смотри, от яка наша Україна все-таки занедбана. От ці соломені криші, глиняні хати, все це облуплене, об це летить і так далі. Говорить, так жалко Україну. Говорю, ребята, ви не поняли, це в селах старі фотографії, це наші корні, це корневая Україна.
как наши родители, как дедушка, как бабушка. То есть это то, откуда мы вышли. У його творчій скарбниці понад 10 тисяч фото України у різні історичні періоди. Навіть у день, коли країна стала незалежною, у руках токотав затвір фотоапарату. Моя дочь Лена – поздній ребенок. І вона якраз родилась в то время, коли ми голосували за незалежність України. Я навіть фотографію зробив. Фотограф переконаний – Україну можна показати через будь-що. Схід сонця літнім ранком, жовтаві соняхи на вечірньому полі, навіть ніжний погляд бабусі, яка сидить на призьбі біля хати. Причому заради гарних краєвидів не потрібно довго мандрувати. Україна навкруги. Її треба відчувати. Машинку бабушкину, прочу, я просто відчуваю. Я відчуваю, як вона буде працювати. Тому що найголовніше, опять, я повторяю, возвращаюсь назад, сотворчество, щоб у людей возникали якісь асоціативні речі. Не обов'язково думати так, як я. Я просто толкаю к этому, щоб я визиваю на діалог. Ось так щодня фотометець спиняє мить, аби відчути світ і вкотре через знімок зізнатися в любові до України. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вибрати депутата і не помилитись. 25 жовтня в Україні чергові місцеві вибори. Ми обиратимемо депутатів сільських, селищних, міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних та міських голів. Інтереси мешканців Дніпра в міськраді представлятимуть 64 депутати. Експерти кажуть, їх обирають не від певного округу, тому після обрання закріплюють за конкретною територією. Це для того, щоб жителі кожного округу знали, до кого звертатись по допомогу. Фахівці наголошують, вибір під час волевиявлення повинен бути виважений. Избирателю нужно понимать, кого он избирает. Либо человека, который будет на него работать 5 лет, избирая такого человека, соответственно, избиратель ориентируется на то, что до выборов ему ничего не дают. Потому как если идет так называемый подкуп плюшками, да, когда там устанавливаются лавочки, устанавливаются детские качели, то понятно, что депутат или там кандидат в этом случае вкладывает свои деньги авансово. Соответственно, когда он становится, у него возникает некое желание отбить свои инвестиции. Працюють не наповну. В роботі територіальних виборчих комісій Дніпропетровщини існують певні проблеми, говорять у громадянській мережі «Опора». Обласна ТВК не має ухваленого кошторису і члени комісії не володіють інформацією про кількість виборчих бюлетенів. Дніпровська районна ТВК вже вдруге не може зібратися на засідання через відсутність кворуму і нові члени досі не прийняли присягу. А Павлоградську міську ТВК, відзначають в опорі, розмістили у будівлі міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Щоправда, голова комісії запевнила, що кімнати тервиборчкому знаходяться у крилі, яке не відноситься до медзакладу і мають окремий вхід. Відкритий чемпіонат України з воднолижного спорту зібрав у Дніпрі зо два десятки спортсменів. Учасники змагалися у 7 категоріях і виборювали нагороди в 3 дисциплінах – слалом, фігурне катання на водних лижах і стрибки з трампліну. Кому посміхнулася фортуна, знає наш В'ячеслав Куліш. Сімнадцятирічний Олександр Самойлов мчить по хвилях на лижах, наче вітер. Піруети і складні технічні елементи на воді спортсмен виконує із особливою філігранністю. А його запаморочливі стрибки викликають захоплення у глядачів. Дворазовий чемпіон світу серед юніорів у гарній фізичній формі. Тому у віковій категорії до 21 року хлопець не мав конкурентів. Я думаю, все достаточно хорошо подготовились к этому чемпионату. У нас было достаточное количество времени. Мы тренируемся уже 4-й месяц. Вот. Пробовали новое что-то, изучали новые фигуры. Вот. Поэтому, я думаю, это даст о себе знать на этих соревнованиях. Вадим Рублевський виступав у категорії ветеранів 35+. 50-річний чоловік вже кілька років поєднує воднолижний спорт і тріатлон. Розповідає, катання на водних лижах приносить йому задоволення. Але щоб показувати результати в цьому спорті, потрібна гарна фізична підготовка. Для мене водні лижі слалом – це таке удовольствие, що я, в общем-то, рад воспользоваться такою возможностью проехать по трасі. Триатлон в этом плане помогает. Здесь, казалось бы, короткий заезд, но он требует такой мобилизации всех сил. И здесь очень большая статическая нагрузка. Для водних лиж, в особенности для слалом, нужна очень-очень хорошая физическая форма. Воднолижним спортом 9-річний дніпрянин Іван Зеленцов займається десь 4 роки. Він йде по стопах батьків.
Хлопець ділиться, це не перші його змагання, але досвіду, звісно, ще не вистачає. Тому хоч він і пройшов всю дистанцію та залишився на лижах, техніка виконання елементів в нього підкачала. Я не дуже доволен своїм виступленням. Розраховую, що во второму кругу виступлю краще по всьому. И по слалому, и по фигурам. Ну, у меня не получилось первая пятерка, сальто, и закрутку не смог сделать. А так нормально. Марії Цюрі 15 років, на лижі вона стала у 5. Тренується щодня по кілька годин, говорить спортсменка. Змагання дівчина виграла, проте без помилок не обійшлося. Я в слаломі, наприклад, свій рекорд у мене поставила новий. В фигурах, не знаю, думала, що взагалі все хуже буде. Я упала на ступці по лісу лицо і збилась в вращеннях. На всеукраїнські старти до Дніпра приїхали 22 спортсмени. Вони змагалися в трьох видах програми – слаломі, фігурному катанні і стрибках з трампліну. Судді оцінювали виступи учасників за кількома критеріями. Слалом оцінюється по кількості взятих бойов на определенной скорости на длине фала. Фигурное катание, каждая фигура имеет количество очков. Каждая фигура оценивается, либо засчитывается, или нет. И каждая имеет стоимость, и по большему количеству очков определяется победитель. Ну, прыжки с трамплина, само собой разумеющиеся, на дальность прыжка. За результатами воднолижних змагань судді визначили переможців у 7 категоріях. Чемпіонські титули вибороли Богдан Якименко, Марія Попова, Михайло Михайличенко, Марія Цюцюра, Іван Чорний, Олександр Самойлов і Дмитро Горщарук. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Вітаємо всіх українців з Днем Незалежності. Бажаємо миру, добробуту та процвітання. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.